Динамо вирішило купити ще одного француза. Київське «Динамо» продовжує пошуки нового правого захисника напередодні старту нового сезону. За інформацією джерела «То таке», столичний клуб виявляє інтерес до французького оборонця «Динамо Загреб» П'єра Габрієля Ронаеля. Необхідність підсилення цієї позиції виникла після того, як Олександр Караваєв покинув клуб. П'єр Габрієль є вихованцем французького Сент-Етьєна. Протягом кар'єри він також виступав за Монако та іспанський Еспаньол, а нині захищає кольори «Динамо Загреб». Один з найкращих гравців з УПЛ покидає українську лігу. Маккабі Хайфа оголосив про підписання півзахисника Карпат Бруніньо. Ізраїльський клуб досяг домовленості з львів'янами щодо переходу 26-річного бразильського гравця, який найближчими днями приєднається до Маккабі Хайфа після проходження медичного огляду. Сам Бруніньо підпише з новим клубом 3-річну угоду. За даними ізраїльського видання «Спорт 5», Маккабі заплатить Карпатам за гравця 1,6 мільйона євро, що стане третім найдорожчим придбанням в історії хайфського клубу. Раніше повідомлялося, що бразилець не хоче грати в Україні через війну. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Стало відомо, яке майбутнє чекає на Луніна в Реал Мадриді. Стало відомо про майбутнє Андрія Луніна та Тібо Куртуа у мадридському Реалі. Про це повідомляє видання The Athletic. За інформацією джерела, обидва воротарі продовжать захищати кольори королівського клубу. Тібо Куртуа залишиться першим номером, а Лунін буде резервним воротарем. Сам українець погодився на роль дублера Куртуа та не буде змінювати прописку влітку. Шахтар залишає екс-гравець збірної України. Вінгер донецького Шахтаря та колишній футболіст збірної України Іван Петряк залишить клуб під час літнього трансферного вікна. Досвідчений 32-річний футболіст не входить до планів головного тренера Арди Турана, тому піде на правах вільного агента. Контракт гравця спливає 30 червня. Українець вже отримав варіант для продовження кар'єри. Петряка запросила Кудрівка, яка шукає підсилення перед стартом нового сезону в прем'єр-лізі. У футболці донецької команди Вінгер провів 39 матчів, в яких забив 3 голи і віддав 1 результативну передачу. Іноземний футболіст повернувся в «Динамо» перед стартом у Лізі Європи. Київське «Динамо» продовжує навчально-тренувальний збір в Австрії, де готується до нового сезону і старту в першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Білосині провели тренування, присвячене розвитку швидкісно-силових якостей футболістів. Під керівництвом тренерського штабу гравці виконували вправи для розвитку вибухової сили. В розташування команди повернувся форвард Владіслав Бленуце, який пропустив частину тренувального збору і не грав в декількох товариських матчах. Прес-служба київського клубу повідомила, що 24-річний нападник взяв участь у розминці, після чого обмежився пробіжкою по колу, поступово набираючи необхідні фізичні кондиції. Румун готується до повернення у склад. Харків покине відразу 2 футболісти. Футбольний клуб «Харків» оголосив, що вирушив на збори до Австрії. За даними порталу Sport.ua, на зборі команди не буде 3 футболістів – півзахисника Арі Моури та нападників Крістіана Мба і Пітера Ітодо. Повідомляється, що для Моури та Мба харківський клуб вже займаються пошуком нових команд. Натомість Ітодо не зміг вирушити на закордонний збір через проблеми з паспортом. Взимку через такі самі проблеми він пропустив збір в Іспанії. Пітер залишився в Україні, де готуватиметься до нового сезону разом із молодіжною командою клубу. Крім того, до збору не приєднається захисник Дмитро Капінус, якого планує орендувати Оболонь. Клуб УПЛ виступив із заявою перед стартом нового сезону. Футбольний клуб «Оболонь» виступив із офіційною заявою, пояснивши фанатам, чому перші матчі нового сезону УПЛ «Пивовари» гратимуть на виїзді. Заяву опубліковано на сторінках клубних соціальних мереж. За інформацією київського клубу, на «Оболонь» арені триває наймасштабніше оновлення в історії клубу.
вперше за понад 20 років повністю реконструюють футбольне поле. Саме через реконструкцію «Оболонь» стартує в новому сезоні на виїзді. Плануємо повернутися на рідну арену вже у жовтні, на новий газон, який відповідатиме найсучаснішим стандартам УПЛ. Йдеться у повідомленні клубу. Бразилець Шахтаря планує покинути клуб. Бразильський вінгер Шахтаря Егіналду привертає увагу клубів АПЛ та Ла Ліги. За інформацією джерела Шахтар Тайм, серйозний інтерес до 23-річного футболіста виявляють Еспаньол та ще один клуб чемпіонату Іспанії. Фаворитами у боротьбі залишаються представники АПЛ – Евертон, Лідс та Фулхем. Сам бразилець хотів би покинути донецький клуб і спробувати свої сили в Європі. Гірники готові розпрощатися з футболістом за 20 мільйонів євро. У минулому сезоні на рахунку Егіналду 27 матчів на клубному рівні, в яких він встиг забити 9 голів і віддати 3 асисти. Український футболіст відмовився грати за Полісся. Український захисник Лос-Анджелеса Євген Чеберко міг продовжити кар'єру в Поліссі. Про це повідомляє анонімний телеграм-канал Микола Скірович. За інформацією джерела, житомирський клуб зробив пропозицію 28-річному футболісту, але той вирішив продовжити виступи в Америці. У поточному сезоні на рахунку Євгена Чеберка 7 матчів на клубному рівні, у яких він встиг відзначитися однією гольовою передачею. Веб-портал Transfermarkt оцінює вартість гравця в 1,2 мільйона євро. «Динамо» поділилося гарними новинами щодо свого гравця. Вінгер «Динамо» Владислав Кабаєв близький до повернення в основну групу київського «Динамо». Владислав продовжує відновлення після травми, отриманої ще декілька місяців тому. На вихідних до бігової роботи він вже додав певну роботу із м'ячем. Найближчими днями очікується повернення колишнього лідера «Динамо» в загальну групу. Втім, у перших матчах кваліфікації до Ліги Європи Кабаєв, на жаль, для вболівальників «Динамо» не допоможе клубу. Гравець вже буде готуватися до матчів проти ПАОКа. Вернедуб отримав щедрий контракт в Азербайджані. Український тренер Юрій Вернедуб отримав покращені фінансові умови після підписання нового контракту з азербайджанським «Нефчі». За інформацією видання «Спортінфо», попередня зарплата наставника становила $25 тисяч на місяць. Після пролонгації угоди його оклад збільшили на $3-5 тисяч. Таким чином, за новим контрактом Вернедуб зароблятиме $28-30 тисяч щомісяця. Нова угода розрахована до літа 2028 року. Зазначається, що український фахівець не висував жорстких вимог щодо підвищення зарплати, а сторони без проблем домовилися про нові умови співпраці. «Динамо» вирішило зробити гучний трансфер з УПЛ для Ліги Європи. Київське «Динамо» може підсилити склад ще одним іноземним футболістом у літнє трансферне вікно. За інформацією джерела TransferFeed, столичний клуб працює над трансфером Андрусу Араухо з криворізького Кривбасу для підсилення півзахисту. До цього власник «Динамо» Ігор Суркіс заявляв, що «Динамо» планує зробити ще 2 трансфери перед стартом сезону та підсилити позиції правого захисника і опорного хавбека. Саме Араухо є фаворитом на це місце за інформацією від TransferFeed. Відзначимо, що венесуельський хавбек приєднався до Кривбасу влітку 2025 року. Відтоді він провів 28 поєдинків за криворізький клуб та відзначився 3 результативними передачами, а трансферна вартість, за даними Transfermarkt, становить 1,2 мільйона євро. Шахтар отримає нового тренера. Чемпіон України донецький «Шахтар» вирішив, хто очолить команду Ю-21 на новий сезон. Це буде тренер молодіжки Олексій Бєлік. Саме він буде головним наставником новоствореної команди, яка розпочне свої виступи в наступному сезоні. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Нагадаємо, що чемпіонат України Ю-21 повертається вже в наступному сезоні.
При цьому молодіжку Шахтаря очолить екс-гравець клубу Максим Малишев. Нагадаємо, що раніше Бєлік потрапив у скандал, розкритикувавши Арду Турана. Бєлік заявляв, що Шахтарю треба український, а не іноземний тренер, і що він міг би сам очолити Шахтар, адже має шахтарівське серце. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.